Президент Зеленський відреагував на підрив дамби. Усі деталі катастрофи обговорили на екстреному засіданні РНБО. Ухвалили жорстке рішення. Подробиці дізнаєтесь за мить. Ви на Фабриці новин, я Юрій Бібік. Володимир Зеленський провів екстрене засідання РНБО. Причина – підрив окупантами Каховської ГЕС. Президент України уточнив, що росіяни здійснили теракт у ніч на вівторок о 2 годині 50 хвилин. Вони підірвали внутрішні конструкції ГЕС. Через це вода із водосховища пішла вниз по Дніпру. Наразі у зоні підтоплення 80 населених пунктів. Що ж вирішили на РНБО? Насамперед, це негайно евакуювати людей з районів ризику. Також влада пообіцяла забезпечити питною водою усі міста й села, які отримували її з Каховського водосховища. За словами Зеленського, на порятунок людей працюють усі служби, військові, уряд і Офіс Президента. Окрім цього, на РНБО узгодили, як будуть притягати Росію до відповідальності за цей теракт. Давайте процитуємо. До жорсткої відповідальності, кінець цитати. Для початку хочуть скликати Радбез ООН. Також Україна звернеться до міжнародних природоохоронних організацій та Міжнародного кримінального суду. Жоден росіянин не зупинить звільнення України, час якого настав. Так підсумував засідання секретар РНБО Олексій Данілов. За його словами, підривом Каховської ГЕС окупанти показали свою справжню мету в Україні. Будемо цитувати. Відбувся повний та остаточний демонтаж усієї фальшивої ідеологічної кремлівської конструкції. Звільнення України, боротьба з нацистами, ураження виключно військових об'єктів та решти суто пропагандистських та брехливих тез. Росія війшла в етап повного відкидання будь-яких солов'їно-симоніанівських фігових листків і відкритого декларування своєї справжньої мети – знищення України, убивства українців, руйнація економіки і структур життєзабезпечення населення. Кінець цитати. На РНБО озвучили ще одну погану новину. Як виявилося, через підрив Каховської ГЕС і наслідки повені до Дніпра потрапило щонайменше 150 тонн машинного мастила. І це не межа. Більше того, є ризик подальшого витоку ще понад 300 тонн. Щодо ситуації на Запорізькій атомній електростанції, то її поки тримають під контролем. Незважаючи на те, що сама станція наразі окупована росіянами, там працює український персонал. І в нього є план дій. Як би не розвивалася, власне, сама ситуація. Тим часом у мережі з'явився ще один доказ того, що Росія, ймовірно, заздалегідь готувалася до подібного теракту. Менше ніж за тиждень до цього підриву Каховської ГЕС російська влада дозволила не розслідувати аварії на небезпечних об'єктах. Відповідну постанову видав уряд Російської Федерації. Ось вона. Її підписав особисто російський прем'єр Михайло Мішустін. Постанова почала діяти з 31 травня. Найцікавішим для нас є 10-й пункт про аварії. Давайте процитуємо. До 1 січня 2028 року технічне розслідування аварій на небезпечних виробничих об'єктах і аварій гідротехнічних споруд, що сталося унаслідок військових дій, диверсій і терористичних актів, не проводиться. Кінець цитати. Оскільки окуповану територію Нової Каховки Росія вважає своєю, то фактично вона розв'язала собі руки чинити і не такого масштабу теракти, та ще й напередодні контрнаступу Збройних сил України. Совпадіння? Якось не думаю. Українська розвідка має докази того, що росіяни підірвали ГЕС дистанційно. Про це повідомив представник ГУР МО Андрій Юсов. За його словами, є конкретні факти переміщення окупантами вибухових речовин і техніки. Ось що він каже. Будуть точні дані оцінки щодо потужності вибухів, скільки вибухівки для цього потрібно. Все це буде підраховано. Але факти переміщення вибухових речовин, техніки рашистами для здійснення контрольного дистанційного вибуху, безумовно, такі факти і докази є. Україна їх неодноразово оприлюднювала. Кінець цитати. А що на самій підірваній ГЕС? Там справжня катастрофа. Від ранку вода досягла вже такого рівня, що повністю накрила дамбу. І це ще не кінець. Що й казати про звичайнісінькі міста та села, які фактично стираються з лиця української землі. Ми й надалі будемо стежити за ситуацією на півдні України. Обов'язково підпишіться на Фабрику новин, аби не пропустити нову інформацію. Побачимось.